Дорогая церква, дорогі брати і сестри, я вітаю вас словами Господа Ісуса Христа. Мир вам! Щасливі ми з вами, що по милості Божій ми могли в цей надвечірній час прийти в дім молитви, щоби спільно поклонитись нашому Господу, прославити Його ім'я і вислухати Його святе Слово, що нам Господь скаже із книги дивної і святої. І кожного разу, як ми приходимо в дім молитви, нам хочеться бачити Ісуса, поклонитись Йому і прославити Його святе дивне ім'я. Продовжуючи зібрання, будемо читати Слово Боже, що записано в об'явлення святого Іоанна Богослова. Перший розділ читаємо з перших віршів. Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати своїм рабам, що незабаром статися має. І він показав і послав своїм анголом, рабові своєму Іванові, який свідчив про Слово Боже і про свідчення Ісуса Христа і про все, що він бачив. Блажений, хто читає, і ті, хто слухає слова пророцтва та додержує написаному в ньому. Час бо близький. 7-8 вірш. Ото він з хмарами йде, і побачить його кожне око, і ті, що його прокололи були, і всі племена землі будуть плакати за ним. Так, амінь. Я Альфа і Омега, говорить Господь Бог, той, хто є, хто був і хто має прийти, Вседержитель. І читаємо з 22 розділу, 20 вірш. Той, хто свідкує, говорить оце так. Незабаром прийду, амінь, прийди, Господи Ісусе. До цього місця ми прочитали із книги об'явлення святого Іоанна Богослова. Об'явлення, яке дав йому Бог. Іоанн Богослов – це один із учнів Ісуса Христа, апостол, будучи висланий на остров Патмос за Слово Боже і за свідчення Ісуса Христа, удостоївся там, на цьому острові, побачити велике об'явлення Ісуса Христа і почути із уст того, хто є Альфа і Омега, перший і останній, і був мертвий, і ось живий на вічні віки, який має ключі ада і смерті, і почути слова. Напиши, що ти бачив, що є і що має бути по цьому. І ми прочитали в об'явленні 22 розділ, 20 вірш. Так, незабаром прийду. Нам, людям, що живемо в 21 столітті, так би хотілося знати, коли це станеться. Наука про другий прихід Христа займає визначне місце на сторінках Біблії. Читаючи Старий Завіт, ми знаходимо пророцтва, що відносяться до першого приходу Христа, Месії, і до його другого приходу. Прикладом такого пророцтва є 11 розділ книги пророка Ісаї, де говориться: «І вийде пагінчик із пня Ісеєвого, і галузка дасть плід із коріння його, і спочине на нім Дух Господній». Ось ці слова направляють нас у Вифлеєм, де в Вифлеємських яслях народився Спаситель. Але коли ми читаємо далі цей розділ, там ми бачимо пророцтво про його другий прихід на землю у славі. Читаючи Новий Завіт, ми бачимо, як багато сказано про його другий прихід. Ісус Христос сам багато разів говорив про свій другий прихід. Матфія, 24 розділ, 27 вірш сказано: «Бо як блискавка та вибігає зі сходу, з'являється аж до заходу, так буде й прихід Сина Людського. І того часу на небі з'явиться
знак Сина Людського, тоді заголосять усі племена. І побачать вони Сина Людського, що йтиме на хмарах небесних, із великою потугою і славою. Тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш. А коли відійду і приготую вам місце, Христос сказав, знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я, були і ви. Як ясно і зрозумілі ось ці слова Христа, що Він говорить, що Він прийде знову в другий раз. В день Вознесіння нашого Господа Ісуса Христа ми чуємо від ангелів слова. Той Ісус, що вознісся від вас на небо, прийде так, як ви бачили, якщо Він на небо. Апостоли в своїх посланнях багато нам говорять про другий прихід Христа. А тепер, діточки, залишайтеся в Нім, щоб як з'явиться Він, то щоб ми мали відвагу та не були засоромлені Ним під час Його приходу. Церква і кожен член церкви повинні мати живу надію, жити чекаючи з'явлення слави великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Чекаючи другого приходу Христа, стараймося жити чистим і святим життям і ревно будемо служити нашому Спасителю. Ожидаючи зустрічі з грядущим Христом, ми провіримо кожен себе. Чи живемо ми так, як учить нас Слово Боже? Як прийде Христос сьогодні? Чи не буде нам соромно подивитися Йому в вічі? Чи Він буде задоволений мною? В обітниці про другий прихід Христа є велика радість для всіх дітей Божих. Коли прийде Христос, настане кінець всім нашим скорбям, всім переживанням. Як же прийде Господь? Читаємо об'явлення 1:7. Христос прийде з великою славою і з небесним воїнством. Ото Він з хмарами йде, і побачить Його кожне око, і ті, що Його прокололи були, і всі племена землі будуть плакати за Ним. Ото незабаром прихожу, слова Христа, і зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами Його. І прихід Христа буде видимий для фізичних очей, тому що сказано ясно, і побачить його всяке око. Слово Боже говорить, що другий прихід Христа буде мати два моменти. Перше – це прихід Христа за своєю церквою, зустріч на хмарах. Цього приходу всяке око не буде бачити. Це є восхищення церкви. А ось прихід Христа із своєю церквою побачить всяке око. Скільки часу пройде від восхищення церкви до видимого приходу Христа, Біблія не говорить. Але вона говорить, що період часу між тими двома подіями називається великою скорбю. Що говорить нам Біблія про час другого приходу Христа? Прочитаємо слова Христа Євангелія Матфія 24:36. А про день той і годину не знає ніхто, ані ангели небесні, ані Син, лише сам Отець. Тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш. Тому будьте готові і ви, бо прийде Син Людський тієї години, коли ви не думаєте. Але якщо Слово Боже не говорить нам точний час другого приходу Христа, то воно говорить нам про признаки близького приходу Христа. Признаків приходу Христа в Слові Божому багато. Але самий яскравий признак вказаний в словах Христа.
І проповідана буде ця Євангелія царства по цілому світові на свідоцтво народам усім. І тоді прийде кінець. Дорогі брати і сестри, я думаю, що немає ні одної людини тут в тому залі, хто би не мав Біблії. Я думаю, маєте і на українській мові, і на російській, може хто і на єврейській, і на різних. Буде проповідана, буде. Був час, ви знаєте, ті часи колись не було Біблії, не було. Як проповідник проповідував, я брав книжечку і записував місця, хоч пару слів з Євангелії, не було. А зараз, слава Богу, Слово Боже каже, і буде проповідана. Слава Богу, ми можемо читати вдома, ми чуємо проповіді в зібраннях. Слава Богу, свята Євангелія проповідується. Дав би Господь, щоб кожен із нас використав той час, щоб ми служили Господу від щирого серця, чекаючи Його приходу, щоб ми були готові. Який признак готовності члена церкви до восхищення? Знак запитання. Це серце, що сповнено Духа Святого. Коли ми читаємо книгу пророка Амоса, 4 розділ, 12 вірш, другу частину вірша, «Приготуйся, о Ізраїлю», там написано, «до зустрічі Бога твого». Ці слова звучали до Ізраїля, сьогодні ті слова звучать до нас. Це слова самого Бога. Вони були сказані Богом. Амос був тільки вісником, який передав ці слова. Сьогодні ці слова звучать до нас так своєчасно. Бог виражає своє попередження, приготуйся. І горе нам, якщо ми не прислухаємось до Його голосу і не виконаємо Його волі. Зустріч з Богом – це особлива, серйозна зустріч. І вона заслуговує серйозного приготовлення. Бог із любові до нас і сострадання попереджує, приготуйся до зустрічі Бога твого. Твого Бога. Бог, який сотворив тебе, соткав тебе в утробі матері твоєї, Бога, який вдихнув в твоє тіло безсмертну душу, хто дав нам розум, пам'ять і всі спосібності і дарування, хто раді нашого вічного спасіння і блаженства віддав свого улюбленого сина на хрест позору, який умер за наші гріхи і воскрес для нашого оправдання, хто оставив нам своє вічне Євангеліє, оцю добру новину, благовістку помилування всякому каючомуся грішнику, хто послав Духа Святого на землю, щоб відкрити кожному із нас правду, попередити кожного про зустріч з Богом. Приготуйся до зустрічі з твоїм Богом, який знає тебе з дитинства, знає твої бажання, цілі, молитви, перед лицем якого пишеться пам'ятна книга. День зустрічі з Богом є неминучий і з кожною хвилиною приближається. Євангелія учить, що двері спасіння відкриті для всякого каючогося грішника. Спасіння Христове предлагається грішнику як дар Божий, подарок. Спасіння Христове доступне всім. Сьогодні Христос ніжно стукає до кожного серця. Сьогодні ще день благодаті, сьогодні твій день, дорогий друг. Поспіши, щоб не запізнитись. Господь говорить, до мене зверніться всі кінці землі і будете спасені. Дорогі брати і сестри, чуючи голос Христа, Його попередження, оце незабаром приходжу, будемо бодрствувати, будьмо готові до зустрічі Бога нашого, щоб ми в радості серця нашого
могли сказати: «Гряди, Господи Ісусе!» Нехай милосердний Господь благословить кожного, хто ісповідує ім'я Господнє і щиро служить Господу, бути готовим до зустрічі з Ним, щоб в радості серця ми могли сказати: «Ось Бог, на якого я уповав!» Амінь.